Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Першою надала танки «Челенджер», першою передала крилаті ракети «Storm Shadow». Велика Британія демонструє потужну підтримку. І знову першою підписує міждержавну угоду про співпрацю, в якій закріплюються гарантії безпеки України. У разі нового нападу Росії впродовж доби союзники проведуть спільні консультації і визначать весь обсяг потрібної допомоги. А вже просто зараз Лондон надає новий пакет військової підтримки, найбільший за весь час повномасштабного вторгнення. Про це заявив британський прем'єр Ріші Сунак під час візиту до Києва. Британія є однією з найбільших прихильниць України, особливо коли йдеться про надання військової допомоги. Я радий бути тут сьогодні, щоб оголосити про посилення нашої підтримки. Ми направимо Україні 2,5 мільярди фунтів стерлінгів, більше ніж ми надавали в попередні роки, що свідчить про серйозні ситуації в Україні і нашу рішучість бути з нею. І на тлі невизначеності у США Британія надає усе, чого зараз потребує українське військо: засоби ППО, протитанкова зброя, тисячі артилерійських снарядів і нову партію далекобійних ракет. 200 мільйонів фунтів стерлінгів передбачені на виробництво 1000 нових безпілотників. І це найбільший пакет для посилення українського війська дронів від будь-кого з союзників. Але потреби ЗСУ не вичерпуються лише дронами. В інтерв'ю агенції Reuters командувач сухопутних військ говорив про критерії, якими керується Україна в пошуках нових винищувачів для повітряних сил. Активна дискусія йде, яка нам авіація потрібна. Я вам можу сказати так, що нам потрібна сучасна авіація, яка має обладнання для застосування і використання найсучаснішого озброєння. В першу чергу далекобійних керованих ракет. Насамперед, але не лише вони. Командувач згадав і про потребу у штурмовій авіації, яка зможе прикривати українських піхотинців. На думку Сирського, крім сучасних бойових гвинтокрилів, кількість російських окупантів може ефективно зменшити і американський літак А-10 Thunderbolt. Цей штурмовик перебуває на озброєнні США від 70-х років і ефективно продемонстрував себе під час бойових дій у Перській затоці, в Афганістані та Іраку. Я все ж таки вів би мову про А-10 як варіант, якщо нам їх нададуть, тому що це не нова машина, але ж надійна, яка зарекомендувала себе в багатьох війнах, яка має широкий спектр озброєння, опять-таки призначеного для знищення наземних цілей в інтересах дій піхоти. Сирський говорив про складну ситуацію на фронті. Окупанти усіляко намагалися виконати плани Москви, але за кілька місяців залишилися ні з чим. Росіянам доводиться вкотре переносити усі дати захоплення ключових населених пунктів. Ворог зазнає втрат. ЗСУ стоять в активній обороні і контратакують за будь-якої можливості. Утім, загарбники мають ресурс і продовжують наступати на кількох напрямках. Мають мету, є плани, не треба їх виконувати. Звісно, вони адаптуються до поточної реальності, де в них сили розташовані, де більше сил, де живої сили, де техніки, де менше українських сил, де менше ліній укріплень України. Тому так вони обирають. Зрозуміло, що війна не є сталою, що от вони стоять і просто б'ють, наприклад, там Авдіївку. Так, вони Авдіївку, там Мар'їнка була, там Бахмут був, тепер переключаться на інший напрямок. Це ж не забувайте, військова хитрість розтягнути сили наші в різні напрямки, щоб не було великих угруповань. Тобто це війна, на жаль. Але у цій війні зима подекуди приносить і полегшення для бійців. Військові, які тримають позиції біля Бахмуту, розповідають, що після осінніх дощів перші сильні морози виправили ситуацію. Без опадів легше працювати дронами і пересуватися техніці, а ще вчасно цілити ворожі позиції із ворожих трофеїв. Так буває, що не стріляємо кілька днів, але це через те, що в нашому секторі немає цілей.
Як тільки вони з'являються, нам поступає команда, розрахунок відпрацьовує по ній. В пріоритеті броньована техніка, легко броньована техніка супротивника, скупчення живої сили, вогневі точки, ураження вогневих засобів супротивника. Взагалі затища декілька днів, а буває такий день, що взагалі просто стріляють аби куди і дуже багато. Зараз мороз на вулиці, але немає ніяких опадів. Тобто птичка злітає, вона все добре бачить, ніякий ні дощ, ні вітер не заважає їй. І в таку погоду працювати набагато легше, ніж там в дощ, чи в сніг, чи в туман. Мороз, наоборот, краще, ніж там плюс 3, плюс 4 взимку, тому що як-не-як земля тверда. Проще пересуватися, проще обслуговувати, проще, коли мороз на вулиці. Що це? ЗУшка. Десь дрон висить. Олексій Пасак, 5 канал. 68 бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. Окупанти найбільше атакували на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це інформує Генштаб у вечірньому зведенні. Також росіяни сунули на Куп'янському напрямку, де наші захисники відбили 6 атак. Ворог 4 рази атакував на Бахмутському напрямку і стільки ж на Лиманському. Москалота 16 разів штурмували неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Ворог намагався прорвати оборону наших військ біля Мар'їнки. Успіху не мав. ЗСУ відбили всі ворожі атаки на Шахтарському та Запорізькому напрямках. Чоловіки повинні повернутися в Україну. Якщо не воювати, то хоча б сплачувати податки. Мова про військовозобов'язаних та придатних до служби українців, які виїхали за кордон. Таку заяву зробив президент України. Як на це відреагували за кордоном та чи не суперечать заяви Володимира Зеленського українським законам, розбиралася Марта Шикула. Чутки про те, що чоловіків, придатних до військової служби, повертатимуть за кордону, в інформаційному просторі виникли давно. Натякав на це і міністр оборони. Врешті гучну заяву зробив і президент. Якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Дивіться, що робиться. ТЦК вже в Варшаві. Такий соціальний експеримент, нагадування у столиці Польщі, влаштував колишній спецпризначенець ССО Павло Якимчук. Нині він у Варшаві на реабілітації. Ветеран вирішив нагадати чоловікам, які виїхали з України під час війни, що за кордоном не сховаються. Задумка була налякати людей, які виїхали незаконно, щоб вони не ходили і не думали, що раз вони втікли за кордон з допомогою корупції, то тут вони вже можуть почувати себе в безпеці. Ні, не можуть. Стоять. Ходи і оглядайся. Чоловіки, які платять великі кошти на те, щоб покинути територію України, а потім, приїжджаючи сюди за кордон, втікаючи, і пишуть в коментарях, що ми втекли з України, бо там величезна корупція, отаких треба за вуха тягнути назад. Водночас польські політики не проти допомагати Україні повернути чоловіків. Депортувати їх не можуть, але створити умови, які будуть стимулювати повернутися, запросто. Як повідомив голова комітету у закордонних справах Сейму, якщо чоловіки можуть бути мобілізованими в Україні, тоді їм відмовлятимуть у працевлаштуванні та продовженні статусу тимчасового захисту. Треба дбати про те, щоб під час отримання дозволів на роботу, продовження терміну перебування на партнерських засадах відбувалася перевірка, чи люди, які перебувають на території інших країн ЄС, могли б бути мобілізованими в Україні. Я вважаю, що мало би принаймні частково це було бути зроблено. І це не тільки в Польщі, але по цілому Євросоюзі. Але це вже тут, знаєте, тут дуже складно, бо тут треба домовлятися Євросоюзу з Україною, і я думаю, це не станеться як зараз, бо тут
хто мав би це робити, як би це мав робити. Ну, це багато технічних моментів. Україні готові допомогти і естонці. Нині в країні проживають близько 8 тисяч українців призивного віку. Серед них і ті, хто звільнений від мобілізації. Якби Україна попросила естонську державу про допомогу в мобілізації українських громадян, які проживають тут, нам було б досить важко відмовити. По суті, це означало б відвернутися від воюючої України, яка потребує допомоги у війні. Водночас у Німеччині чоловіків призовного віку в рази більше. Це, звісно, могло б полегшити становище солдатів на передовій. Вони також допомогли б батьківщині у розчищенні завалів, пожежній службі. Ми, німці, теж маємо звернутися з закликом до молодих людей, придатних до військової служби. Але це лише гучні слова, як українських, так і іноземних політиків. Наразі повернутися на батьківщину чоловіки можуть тільки за власним бажанням. Змусити їх не може ані українське законодавство, ані законодавство інших країн. На сьогодні жодного нормативного акту в нашій державі, який дозволить повертати чоловіків з-за кордону примусово в Україну, не існує. Можна створити створити такі умови громадянина України, коли йому просто неможливо буде без паспорта десь існувати, без карток десь щось жити за щось. Дійсно, можна це створити, але це поза рамками будь-яких нормальних, здорових розуміння життя і поза рамками Конституції і законодавства України. Усе, що можна наразі зробити, це закликати чоловіків з'явитися до консульств України за кордоном, щоб стати на військовий облік. Коли людина на військовому обліку не стоїть, то вона порушує свої конституційні обов'язки. І неважливо, це всередині держави чи поза державою. Коли кажуть, там зараз ми звернемось до Німеччини, до Данії, до Польщі щодо того, щоб їхні органи внутрішніх справ сприяли Україні в поверненні на нашу територію громадян, які призовного віку, які мають служити в Збройних силах, це досить сміливо, тому що це для нас, для громадян, для українського суспільства. Ці люди можуть бути ухилянтами чи втікачами від призову. Для іноземних держав, в тому числі європейських, це такі ж біженці. Хоча з мобілізацією в Україні ситуація складна, заяви української влади щодо повернення чоловіків опозиційні політики називають диверсією. Мовляв, залякуванням добра не буде. Хто їм ці довідки видавав? Якщо це шлях, то це намісники президента в військових адміністраціях. Якщо це довідки про білий квиток так званий, то це ЦСК, які є безпосередньо зоною відповідальності знову верховного головнокомандувача нашої держави, президента Зеленського. Тому спочатку, мабуть, йому б варто було б розібратися в своїх авдієвих конюшнях, навести там лад, покарати тих, хто дав можливість людям виїхати, а потім вже братися за людей і розповідати, хто що має платити. Мені взагалі здається, що робиться це в якості диверсії для того, щоб їх змусити максимально сховатися і не планувати повернутися в Україну. Чи будуть повертати чоловіків на батьківщину і як, наразі невідомо. Влада поки напрацьовує механізми. А у Сил оборони нині потреба у 500 000 військовослужбовців. Марта Шикула, 5 канал.